Вітаю! Відремонтувати ФАП, збудувати дорогу чи прокласти водопровід в вашому населеному пункті можна не лише за бюджетні кошти. Інколи допомагають у цьому міжнародні організації, державні фонди. Що робити, щоб отримати таку підтримку і як часто це відбувається в області? Сьогодні, думаю, нам розповість перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач. Дякую, що завітали до нас у студію. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, в яких конкурсах, проєктах бере участь Волинська обласна рада? Доброго дня, Олеже. Доброго дня всім телеглядачам. Мені дуже приємно, що я маю змогу сьогодні розповісти більш детально про участь обласної ради у державних конкурсах і безпосередньо у проєктах для залучення донорських коштів. Обласна рада бере участь в декількох конкурсах, ну і в багатьох проєктах. Але одним із основних – це, звичайно, є проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований на громади», а також конкурс завдяки підтримки державного фонду, підтримки місцевого самоврядування. Це конкурси, які дають можливі всеукраїнські конкурси проєкту. А місцевий розвиток, орієнтований на громаду, це конкурс, який фінансують міжнародні організації, так? Це конкурси, які частково фінансують міжнародні організації. В принципі, мета цього проєкту, саме основне, це проявити і зацікавити саму громаду. Тому що в цьому конкурсі приймають участь донори, це Євросоюз і ООН безпосередньо, вони приймають участь тільки 50% від вартості самого проєкту. Але якщо сума не перевищує 50%, якщо не перевищує 10 тисяч доларів в еквіваленті до гривні. Це суттєва підтримка для громад? Це досить суттєво. Тому, як я вже коли коментував, мені зараз дуже приємно сказати те, що ми маємо другу фазу цього проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вже в кінці минулого року закінчився перший етап, перша фаза. І зараз вже стартувала. Ми не тільки підписали, а вже починаємо бачити певні результати роботи, дії цього конкурсу, цього проєкту. І скажу так, це не тільки суттєва підтримка фінансова, це, як я і казав вже раніше, це дає можливість повірити в свої сили. В сили громади, це об'єднує громаду, і після того, як цей проєкт починає діяти, громада бачить певний результат. А що саме за ці кошти може збудувати чи відремонтувати громада, чи на що вони спрямовуються? Скажу, багато є напрямків, але основними напрямками цього проєкту це є енергозбереження, це є охорона здоров'я. І скажу так, що на сьогоднішній день не просто на Волині, взагалі в державі питання енергоефективності, енергозбереження – це питання номер один. Я так розумію, це встановлення вікон, так, теплоізолюючих? Так, тому скажу, що основним – це є заміна теплотрас, заміна і утеплення дахів, утеплення фасадів, заміна на енергозберігаючі вікна. А які місцеві ради беруть участь в таких організаціях? Це беруть міські ради, беруть в таких конкурсах? Ні, в принципі, беруть тільки райони, районні ради, ну і там ділиться пропорційно частку на себе 50% бере безпосередньо керівники проєкту, донорські структури, і інших 50% ділиться між залучені і кошти обласного бюджету, районних бюджетів, сільських, а також, саме основне, це кошти громади. І сама громада збирає кошти і приймає активну участь не просто в залученні позабюджетних або коштів від донорів. Вони приймають самі фінансову участь в цьому проєкті. Ви сказали, один з основних пріоритетів – це охорона здоров'я. А які проєкти відбуваються в цьому напрямку? Зараз скажу, в більшості ті об'єкти, які проходять або реконструкцію, або ремонт, це ФАПи, тому я і звернув увагу на охорону здоров'я, а також школи і дитячі садочки. Які громади отримали найбільше таких позабюджетних надходжень і скільки таких громад?
Ну, якщо констатувати роботу по першій фазі, тому що ми дійсно, як я кажу, маємо попередній досвід роботи, то я хотів би відмітити роботу громад Ратнівського району, Лукачинського району. Це ті громади, які були більш активні в першій фазі. І зараз я можу сказати те, що дивлячись на результати першої фази, коли були об'явлені заявки для участі в другій фазі, була величезна конкуренція між самими районами, була величезна конкуренція між громадами і велика зацікавленість громад в участі безпосередньо в цих конкурсах. Скільки областей? Це лише Волинська область бере участь в таких проєктах? Ні. В принципі, Волинська область беруть, мають можливість брати практично всі області західного регіону, а Волинська область, от мені було дуже приємно відмітити, це всеукраїнський проєкт, але от серед областей західного регіону Волинська область практично зайняла перше місце. На жаль, по певним там критеріям нас обігнала тільки Тернопільська область. Але керівництво і самі організатори цього проєкту настільки їм сподобалось сама організація, зацікавленість і інтерес, проявлений громадами Волинської області, що на сьогоднішній день ми, я б сказав би, є в лідерах і, в принципі, величезна увага зі сторони організаторів до Волинської області. Щоб взяти участь в такому проєкті, що потрібно зробити? Як його підготовити? Ну, я скажу так, в принципі, є модератори, є люди, які контролюють, в принципі, цей проєкт. Не просто контролюють, я скажу одне, вони сприяють і проводять роз'яснювальну роботу серед громад. Вони їх об'єднують, люди розказують для того, щоб прийняти участь, в першу чергу потрібно зареєструватися громадська організація. Потім потрібно всім для себе визначити, що першочергово вони хотіли би зробити. Бо ми зараз говорили про як охорону здоров'я, про ФАБи чи школи, але це не є критерій того, що тільки в цьому напрямку. Також є одним із напрямків – це вуличне освітлення. Якщо громада для себе визначає, що їм важливіше зробити вуличне освітлення, то після того робиться заявка, ну і в принципі, ну там певний перелік документів і певний перелік робіт, які потрібно зробити. Потім проводяться тендери і залучаються кошти. А хто оцінює пріоритетність цих проєктів? Сама громада. Я маю на увазі, коли вже підготовлений проєкт, громада подала, так? От, припустимо, одного села вони заакцентували увагу на вуличне освітлення, інше село – ремонт ФАБ. Так? Хто визначає, яка громада переможе, чий проєкт більш важливий? Ну, скажу відверто, звичайно, от ви тут праві, тому що велика кількість було зацікавлених громад, які хотіли би прийняти участь. Але, на жаль, на сьогоднішній день не завжди правильно підготовлені документи, не завжди організовані громади і не настільки вони активні. І тому, в принципі, одним із основних критеріїв цього відбору це є, в першу чергу, зацікавленість самої громади, їхня активність і їхня зацікавленість в тому чи іншому, в реалізації того чи іншого об'єкта. Але вже визначені якісь такі моменти, які охоче сприймають міжнародні організації, охоче на них дають на реалізацію певних проєктів, дають кошти. Є такі безпрограшні проєкти, чи немає? Ну, от, в принципі, саме безпрограшні – це от енергозбереження. Енергозберігаючі технології, заміна вікон, утеплення фасадів і теплотрас. Але мені дуже приємно зараз, от я хотів би в рамках нашої бесіди заакцентувати увагу на тому, що з літа також буде додатково включений ще один напрямок. Зараз ми бачимо, що не тільки енергозбереження і енергоефективність. Зараз стоїть завдання, в першу чергу, шукати альтернативні види енергії. І, в принципі, от ми, повертаючись, до, наприклад, до вуличного освітлення, то один із напрямків – це буде вуличне освітлення на сонячних батареях. І це дасть можливість і для, не тільки економити електроенергію,
але в той же самий час це для того, щоб зацікавити громади, безпосередньо організатори конкурсу пропонують підняти планку, мається на увазі, якщо так дається 50% або 10 тисяч доларів від вартості проєкту, то на альтернативи види енергії буде виділятися з проєкту 20 тисяч доларів. Оскільки проєкт реалізується на умовах співфінансування, то важливо прорахувати добре його собівартість, так? Хто цим займається? Можливо, громадські організації не мають достатньо можливості, щоб... Ну, в принципі, я скажу так, ну, для цього є і координатори, координатори, які курують проєкт безпосередньо по всій області, а також є представники в кожній районній раді, які займаються підготовкою проєкту, співпраці з громадами, ну і тоді вони якби визначають і працюють в цій сфері. Щодо проєктів, які фінансуються державним фондом, так, які там напрямки пріоритетні? Ну, в принципі, я б відмітив також би там одним із пріоритетних напрямків – це енергозбереження, водопостачання, водовідведення. Далі одним із основних – підвищення, там, підвищення рівня освіти. І от на це б я би звернув увагу. І мені дуже приємно, що стосовно всеукраїнського конкурсу проєктів, Волинська область також була відмічена як одна із лідерів в цій сфері і в цьому напрямку. Тому що серед 34 проєктів, поданих на конкурс, 9 проєктів стали переможцями. Ну, це практично третина від загальної кількості проєктів, на мій погляд, це дуже високий результат. Але хвалити і зараз на цьому зупинятись, мені здається, не потрібно. Тому що ми повинні прагнути якомога більше і якомога якісніше виконувати і, будемо казати, втілювати в життя ті чи інші проєкти. От мотивація державних організацій, мені ще зрозуміло, які дають кошти на певні проєкти. А як Ви вважаєте, який резон міжнародним організаціям частково оплачувати в українських селах впровадження якихось ініціатив? Ну, звичайно, питання дуже цікаве. Але, ну, на мій погляд, є одним із основних питань, це моя особиста думка, ніхто не хоче бачити бідного сусіда. Тому, в принципі, я думаю, одна із основних мотивацій є дійсно поліпшення життя місцевих громад. Це ми ж бачимо, що кошти виділялись зараз в другій фазі, менше там на водопостачання або на розвиток інфраструктури, бо я зараз звернув увагу, основним критерієм це енергозбереження. Але в той же самий час в першій фазі також були ремонти будинків культури. Це, на мій погляд, і є основним підняття рівня культури і рівня життя, ну, своїх сусідів. А хто контролює ефективність використання цих коштів? Яким чином відбувається цей контроль? Можливо, громада отримала певну дотацію і вклала, скажімо, купила вікна не такі, які повинні бути, і вони не ізолюють там школу, чи будинок культури, чи ФАП? Ну, скажу відверто, в принципі, проводиться, ну, перед тим, як взяти ту чи іншу організацію в підряд, або яка буде запропонувати ті матеріали, які будуть використовуватись в подальшому на утеплення, чи на оздоблення фасадів, чи безпосередньо самої будівлі, то я хотів би зауважити те, що проводяться тендери. Визначаються не тільки найкраща ціна, а найякісніші матеріали, і які будуть найбільш ефективними. І от, в принципі, на рівні тендера, в принципі, відбираються найкращі умови. Тобто ці всі процедури контролює держава? Ні, ці всі процедури, я б сказав би, більше контролюють представники, які курують і дивляться і організовують безпосередньо роботу цього проєкту на Волинській області. Організації, які дають кошти, стежать за їх використання? Вони, звичайно, їх і контролюють. Скажіть, будь ласка, потрібно створити громадську організацію, так? Але цим повинна займатися місцева рада?
Ні, якби в принципі це громадська організація. В місцевій раді є людина, яка контролює і організовує і сприяє, в принципі, в роботі цих проєктів. Але одним із основних проходять от дівчата, які курують цей проєкт, є модераторами цього проєкту, вони проводили велику кількість навчань, роз'яснювання роботи. І в першому етапі тим самим спонукали і хотіли якомога більше залучити і провести ті людям, роз'яснити, наскільки це ефективно. Зараз, дивлячись на результати першої фази і зацікавленість, коли по першій фазі по квоті було додатково додано ще декілька проєктів і на кожне місце, практично в першій фазі, на одне місце було орієнтовно 13 претендентів, то це вже є певний результат, це є певний кредит довіри, то в другій фазі я можу впевнено сказати те, що настільки була величезна зацікавленість, що навіть коли ми відібрали по конкурсу 41 громаду з 9 районів, а потім по додатковій квоті ще 4 райони, це по відтворенню методології. Навіть відтворення методології, це якщо по проєкту 50% на себе беруть донори, а по відтвореній методології донори готові взяти тільки на себе 20%, а все інше за рахунок громади і за рахунок району, обласного бюджету, то скажу відверто, навіть за таких умов всі райони, коли почули, що є додаткова квота, всі 16 районів подали заявки. Проєкт втілюється на умовах співфінансування, і коли його розробляє громадська організація, як змусити депутатів тої чи іншої ради проголосувати за виділення коштів на реалізацію цього проєкту? Ну, я скажу, я не можу сказати те, що серед депутатів навіть виникають питання про чи виділити, чи не виділити. Коли є зацікавленість, коли є певний результат, то, в принципі, єдине, що тільки прораховується, що ну, прораховується сама вартість проєкту, скільки потрібно коштів. І, як правило, всі ради, я маю на увазі всіх рівнів, тому що і з району кошти йдуть, із обласного бюджету ж кошти виділяються. Не було жодного питання про те, чи виділяти, чи не виділяти. Заохочення, тим паче, всі розуміють про те, що 50% нам виділяються, кошти даються на розвиток, і не скористатись, ну, мені здається, це було б неправильно. А чи завжди знаходяться кошти в бюджеті на такі ініціативи? В принципі, да. Я скажу, звичайно, бюджет також не має певні межі, але стосовно цього проєкту і от зараз другої фази, я хочу сказати, що кошти не то, що знаходяться, кошти є. І, в принципі, є по попереднім підрахункам на другу фазу проєкту буде взагалі вартість другої фази проєкту залучення коштів – це 3,3 мільйона. І обласна рада, от я скажу стосовно обласної ради, було виділено 1,5 мільйона, 1,450,000 гривень на співучасть в цьому проєкті. Яка сьогодні ситуація з виконанням місцевих бюджетів? Чи є надлишкові кошти? Ну, в принципі, можу сказати одне, зараз немає в розрізі кожного району, не володію такою ситуацією на дану хвилину, але, в принципі, виконання бюджету є. І можу сказати одне, що все, що стосовно проєктної діяльності, то всі, безпосередньо всі райони підтримали і на цей вид виділили кошти. Тобто це капітальні видатки, які завжди підтримуються? Звичайно. Яка роль місцевої обласної влади от в реалізації цих конкурсів?
Ну, обласна рада, по-перше, представники у нас є відділ, який курує, який займається цією діяльністю завдяки працівникам виконавчого апарату ради, які проводять цю роботу. Вони не тільки підготовлюють ці проекти, не тільки їх, скажу так, ведуть ці проекти, вони також проводять велику роз'яснювальну роботу. Проводяться семінари, виїзні семінари. Наші представники виїжджають по районам, їздять і проводять семінар навчання по проєктній діяльності. Ви сказали, планується наступний етап реалізації проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Чи вже розробляються проєкти? Які це проєкти? Які акценти будуть розставлені? Ну, от, в принципі, оці, що я вказав попередньо, що акценти енергозбереження, енергоефективність і альтернативи джерела енергії. Оце є основними напрямками в другій фазі. Місцеві ради вже долучилися до цього процесу? Вже триває розробка процесу? Так, вже не тільки триває, вже і не тільки проведені певні тендери, вже проводяться і проведений певний ряд робіт, вже поступили кошти від донорських, від наших донорів, від донорських структур. І, в принципі, вже почалась повна поточна робота. Вже є фінансування і є результати роботи. А хто ще не взявся до такої роботи? Може він зараз активізувати її, скажімо? Ну, скажу так, якщо район не включили зараз в цей перелік 9 районів, які стали переможцями, то, звичайно, на протязі вже додатково, якщо буде додаткова квота, або ну, якщо будуть розглянуті певні проблеми, це зі сторони організаторів. Як правило, вже долучитись зараз в процесі неможливо. Але ті райони, які виграли, то, звичайно, вони працюють, ті громади, 41 громада і 41 громада з 9 районів, які стали переможцями, зараз впроваджують цей проєкт. Можливо, є якісь інші проєкти, і де знайти інформацію про них, якщо такі є, щоб сільські голови самі ініціювали якусь активність своєї громади, закликали людей до роботи? Ну, знаєте, я хочу сказати одне, те, що, на жаль, не всі і не завжди сільські голови або громадські організації мають можливість ознайомитись, отримати певну інформацію по як і умови написання даних проєктів, і умови участі в конкурсі. Тому, в принципі, я всіх зацікавлених, всіх представників різних громад, сіл, селищ, районів, я завжди кажу про те, що якщо виникають в тому плані питання, ви можете звертатись в обласну раду безпосередньо до наших представників виконавчого апарату, які курують цей напрямок, і які готові завжди дати не просто інформацію, не просто підказати, а дійсно в повному обсязі допомогти, а потім в подальшому і сприяти у позитивному розвитку і у позитивному результаті даного проєкту. Пане Юрію, я дякую вам за розмову, що завітали до нас у студію. Сподіваюся, нашим глядачам було цікаво. Долучайтесь до таких ініціатив, можливо, вам вдасться щось поліпшити у своєму селі чи місті. Це була тема дня. Залишайтесь телеканалом «Нова Волинь». На все добре. Дякую. До побачення.